Володимир їхав дорогою на велосипеді, як раптом його збила машина. Втрата свідомості, декілька переломів і струс мозку. Їхав на велосипеді гірському. Машина стояла в правому крайньому положенні. Порушивши ПДВ, коли я об'їжджав перешкоду, вона поїхала ліворуч з крайнього правого положення і збила мене. Мене вдарила мене в правий бік. Я перелетів через капот, вдарився лівою стороною. А далі – госпіталізація та 2 місяці лікування, після яких чоловік дізнається. У поліції кваліфікували справу як ДТП без постраждалих, а на водія очікує лише штраф. Пан Володимир з таким рішенням не згодний. Тоді я побачив, як фальсифікуються справи. Слідчий зробив протокол без постраждалих. Тобто основання було, що переломів нема. Як він це виявив? Тож чоловік разом з дружиною наняли адвоката, аби вже у суді домогтися перекваліфікації справи. Засідання призначено на 24 вересня. Що не встигаємо? На засіданні суддя вислухав адвокатів обох сторін і виніс вирок. Щоб ця поліція належним чином їх оформила, враховувала позицію сторони потерпілої особи, а також врахувала ті скарги, які були подані, для того, щоб протокол цей був складений відповідно до пояснень як однієї, так і другої сторони. Після вироку суду ми намагаємося поспілкуватися з обвинуваченим. На смерті шукали, але Господь Бог один зжалився. Він вижив. Ребята, так не можна їздити. Треба бути в шльобі. Адвокат обвинуваченого заявляє, його клієнт не винен, адже правил не порушував. На сьогоднішній день справа адміністративна відносно мого довірителя, вона припинена. Її немає. Тобто не встановлений факт порушення правил дорожнього руху будь-якої сторони, а в рамках головного процесу це буде з'ясовано. Тим часом адвокат потерпілого наголошує, треба дочекатися перегляду справи від поліції. Тепер правоохоронні органи будуть змушені розглядати безпосередньо кримінальну справу. Це вірна кваліфікація дій, які були зроблені безпосередньо водієм. Наразі обидві сторони чекатимуть відповіді від поліції, а ми слідкуватимемо за ситуацією надалі. Данило Ніколаєнко, Ілля Конов, Open News, телеканал «Відкритий».